В Україні вже потроху відновлюють роботу харчові ринки. Гадаю, уряд дозволив їх відкрити, але влада на місцях вирішує сама, робити чи ні це. Головне ж, на базарах мають бути максимальні заходи безпеки, обов'язковий масковий режим, дистанція між покупцями 1,5 метра, а між торгівцями не менше 3. Тож факти, поїхали подивитися, чи дійсно все це виконується у різних регіонах. Без маски, без рукавиць я прийшла, того, що я соблюдаю дистанцію, і сказано було ясно, що якщо ти не хворий, то маєш ходити без маски. Про дистанцію на продуктовому ринку Ужгорода люди лише говорять. Насправді біля яток черги величезні, відстань між покупцями мізерна. У масках тут одиниці і жодного контролю. Маска не допоможе. Знаю, бо була в лікарні. Вона не допомагає. Не поспішають дотримуватися рекомендацій МОЗ і самі продавці. Одноразові маски вони носять по кілька днів. Жодного антисептику, а рукавички схожі на сито. У нас багато людей не ходить. А де ваш антисептик? Покажете нам? Ой, але тут редиск у мене приначено. І не досягну, бо закладено товаром у мене. Та на центральному базарі міста ситуація інша. Тут чергує охорона, яка одночасно запускає не більше 20 людей. Покупцям дезінфікують руки та контролюють, щоб ті були у масках. Маску. Маску. У нас місто орендовано 1 метр. Но ми стараємося не спілкуватися. Кожен має своє місце і так стоїть на своєму місці, так предлагає, пропонує. Навіть не повертаємося одна до одної. А у Луцьку міська влада вирішила не відкривати продуктові базари. Контролювати дотримання усіх вимог МОЗ в таких місцях складно. Ми не плануємо відкривати ринки, виходячи з того, що десь хтось трактує те, що це можна відкрити ринки. Справа в тому, що для нас на перше місце ми ставимо життя людей, здоров'я людей. Так само вважають у Черкасах. Там працювати дозволено тільки оптовим ринкам, де мінімальна кількість людей. Категорично проти відкриття базарів і столичний мер Віталій Кличко. Мовляв, у місті й так достатньо магазинів. Київ ринків не відкриватиме. Це відбудеться тільки за умов поліпшення ситуації в столиці. Нагадаю, пам'ятаєте, звідки ситуація розігналась в місті Юхань. Натомість у Дніпрі взагалі на час карантину базари не зачиняли. На центральному ринку намагаються відповідати усім вимогам. Є у нас пост дезінфекторний, або пости дезінфекторні, якими люди користуються. Моються прилавки, поли, стіни, все моється, можна сказати, як генеральна уборка. А це вже спальний район. Тут і власникам торговельних точок, і продавцям чхати на правила карантину та особистий захист. Маски просто висять, а рукавички надягають лише після того, як побачили камеру. А чого не в масці? В масці це є такі... Тільки зняла, не можна дихати, дихнути не можна цій масці. У Львові ринки на карантин взагалі не зачиняли, але місцева влада зобов'язала всіх торговців перейти на безготівковий розрахунок до кінця місяця. Бо за даними ВООЗ, віруси можуть залишатися активними на банкнотах до 4 днів. Втім, на ринках покупців за останні тижні суттєво поменшало. Базари у більшості регіонів відновлюють свою роботу. І тепер їхню діяльність під час карантину має контролювати місцева влада. У разі порушення – штрафувати або ж взагалі знову зачиняти. Олег Корнієнко, Світлана Ковбиця, «Факти», ICTV. Підписуйтесь на канал «Фактів» ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.